Доброго дня, шановні друзі. 6 вересня о 9:30 на площі Конституції перед Верховною Радою відбудеться мітинг проти самої поганої виборчої системи, яка тільки є в світі. Проти тієї системи, яка заганяє в злидні країну вже на протязі 10 років. Обов'язково приходьте. Це для вас, це для країни, це для майбутнього. Будьте там. Скажіть своє фе оцій поганій системі. Будемо її перезавантажувати. А ви плануєте жити в країні, ні? Тоді візьміть газету і прочитайте.